Новий масований удар по Києву. Уперше за 44 дні на столицю знову полетіли балістичні та крилаті ракети, що призвело до масштабних руйнувань. Як повідомили у повітряних силах, ракети, запущені з бомбардувальників Ту-95, заходили з півночі. Перші вибухи у Києві пролунали о 5-й ранку. Наразі відомо про 13 поранених киян, серед яких дитина. В області постраждалих четверо. Як відзвітували в ЗСУ, ворог спрямував 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, які запустили 29 крилатих ракет Х-101, Х-555. Райони пусків Волгодонськ та Енгельс. Атакували рашисти також балістикою, вдарили кинжалом та Іскандером-М. Усього противник випустив 31 ракету. Наші сили ППО знищили усі. Утім, руйнування доволі масштабні. У Шевченківському районі уламки влучили в багатоповерхівку. Там зайнялася одна з квартир. Усіх мешканців будинку довелося евакуювати. У Святошинському районі фрагменти ракети впали на 4-й поверх 9-поверхівки. На щастя, минулося без серйозних пошкоджень. Вибуховою хвилею в будівлі вибило шибки. У Подільському районі Києва зайнялася трансформаторна підстанція. Пожежа охопила площу в 200 квадратних метрів. У столиці також пошкоджено 6 шкіл та дитячих садків. Більше про ранкову атаку Анатолій Журавльов. Шевченківський район Києва. Рятувальники та комунальники ліквідовують наслідки ворожої ракетної атаки. Ракети вдарили приблизно о 5-й годині, коли багато людей ще спали. Там якийсь спалах побачив, підірвався з ліжка. І потім оце мене, до речі, врятувало, тому що якщо б я лежав, так би це сполетіло, ну були б набагато більш серйозні наслідки. Олександр напередодні вирішив завітати з ночівлею до батьків. Їхня квартира розташована під тією, що зайнялася після ворожого удару. Уламок ракети впав просто перед будинком. Чоловік, на щастя, дістав легкі травми. Звернутися до лікаря, тому що, ну, не знаю, в шиї там щось це йде, ну, такі загальні рекомендації оглянутися. Тобто, ну, тому, ну, живі. Зустрів навіть волонтера, дякую нашим зі Сполучених Штатів, зі Сан-Франциско, Деніс, дякуємо за підтримку, теж з ним поспілкувалися. Олександр отримав допомогу від Українського Червоного Хреста. Фахівці оперативно прибули на місце, як тільки їм повідомили рятувальники. Десь за півгодини ми вже були тут. Якими справами ми займалися? Ми надаємо першу допомогу, ми надаємо першу психологічну допомогу, і ми допомагаємо, ну, чай, кофе, якісь печення, щоб людям якось так краще було. От, ми надали 4 особам першу допомогу. Ну, це невеликі травми, тому що ті, хто мають великі травми, їх ми відправляємо в швидку допомогу. Психологічно було непросто і людям, які навіть перебували в укритті. Ось що розповідає про цей ранок Дмитро. Його багатоповерхівка також в кількох метрах від місця вибуху. В будинку є бомбосховище, повноцінне бомбосховище, яке працює, яке до нього є доступ, воно відкрите. Всі жителі будинку і прилеглих будинків ховаються там. Це дійсно справжнє бомбосховище зі сталевими дверима. А гупнуло так, що в цьому бомбосховищі, яке має капсулу, посипалася штукатурка. Вікон у квартирі Дмитра, як і в сусідських оселях, тепер немає. Я, в принципі, самотужки ліквідую, але в будинку ще мешкають сусіди. От, наприклад, тут є одна сусідка, яка взагалі онуку сама ростить. От, є сусіди, в яких немає грошей. Ще в нас в моєму під'їзді на останньому поверсі взагалі живе неходяча людина. А це вже Святошинський район. Тут один з вибухів відбувся ось у цьому місці. В результаті утворилася вирва глибиною десь 5 метрів, шириною до 10. Сила вибуху була настільки великою, що землю та уламки зруйнованого підсобного приміщення рознесло на десятки метрів навкруги. У навколишніх будинках повилітали шибки, можна побачити і чимало пошкоджених автомобілів. У вас машину ось і погнуло, і скло. Все повністю. Що тут відновлювати?
Окрім автівки, Олександру потрібно буде відновлювати, як і багатьом жителям навколишніх будинків, і вікна вдома. З тієї сторони там теж половина шибок повилітала. Живий хоч лишився. А зафіксували там поліцейські? Так, да, все було, писали. Тим часом біля однієї з вантажівок вишикувалась ось така черга. Тут комунальники дають людям плівку та фанеру. Все, щоб закрити, щоб захистити від дощу, вітру. Не обійшлося без збитків і в іншій частині Святошинського району. Тут через витік ракетного палива горів один з під'їздів та припарковані біля нього автівки. Сергій – один з тих, хто втратив свій транспорт. Прапор залишився. Як бачите, неможливо було вийти з під'їзду, бо все горіло тут. Полум'я повністю охватило, неможливо було вийти з під'їзду. Ну, потім пожежники приїхали, потушили і ми вийшли. Я була в коридорі, сиділа. Потім побачила, що вогонь. Я побігла, взяла, у мене дві собаки і коти є. Взяла собак і побігла з ними на вулицю. Вже горіли дві двері в під'їзді. І ми через вогонь перебіжали і побігли через під'їзд. Там я їх привязала і побігла назад додому. Тут горіло отак от все. А от Тетяні вогонь наробив лиха на кухні. Хоч пожежники й приїхали за лічені хвилини, жінка перед тим сама зуміла впоратися із загорянням у квартирі. Каже, що знайшла уламок прямо у помешканні. Прийшли з поліцейським, я кажу, у мене тут стояла мікроволновка, от ця частина. Оце. Залишили. Стояла мікроволновка, а тут лежить такий великий агрегат. Я кажу, може це з мікроволновки? Вони кажуть, так там же гають російською, верх-низ. Напевно, у вас нема там горіти 16. Ну, мікроволновка окремо, це окремо, а тут великий такий був, і там біля двері ще був. Загалом під час сьогоднішньої російської ракетної атаки постраждало понад 10 людей, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Втім, обійшлося без жертв. Розбивало вікна, відповідно, люди отримало такі поранення, осколчасті поранення і у кількох гостра реакція на стрес. Четверо з людей госпіталізовані, зараз у госпіталізованих без загрози для життя. Столиця хоч і вкотре постраждала від злочинних дій росіян, проте кияни намагаються не занепадати духом і закликають усіх українців не нехтувати правилами безпеки під час повітряних тривог. Сьогодні виключно від каліцтва, від якихось ушкоджень, травм врятувало виключно те, що спустилося в бомбосховище. От і все. Встали і спустилися. Це полагодимо. Полагодимо, все буде добре. Біда. Клята росня. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».